Час для прямої розмови на телеканалі «Правда тут». Мене звати Марія Гречко. І сьогодні в нас в гостях Василь Володін, голова Київської обласної державної адміністрації. Я вас вітаю. Доброго дня. Знаєте, хочеться поговорити з вами не тільки про політику, тим не менш почнемо з неї. Який ваш політичний бекграунд? Якщо розглядати це питання в широкому значенні слова «політика», то я можу сказати, що він досить таки потужний, цей бекграунд. Тому що практично все своє професійне життя я був або в державному регулюванні, або в державній реалізації політики. Ще починаючи навіть із навчання, оскільки я закінчував факультет міжнародних відносин, також вивчав цілий ряд політичних наук. Тому це, не, скажімо так, не складна для мене тема, не нова. Розуміюся. Більше того скажу, що якщо ми навіть там звернемося до відомої цитати Уінстона Черчилля про те, що якщо ви не займаєтесь політикою, то політика займеться вами. Тому, на мою думку, кожен громадянин, кожен мешканець в тій чи іншій мірі він все рівно займається політикою. В минулому році, так, коли наш президент Володимир Зеленський вас призначив виконуючим обов'язки, так, голови адміністрації, тоді ви вірили в те, що будете виконувати свою роботу на 100%? Я все робив і прикладував всі зусилля для того, щоб виконувати якісно, ефективно свою роботу. І насправді я, скажімо, впевнений в тому, і був, і зараз є, що багато чого, я б сказав, переважна більшість того, що я собі планував, в мене зараз здається. Ну, от, власне, про плани хочу запитати, якими вони були особисто для вас тоді, коли ви прийшли на цю посаду, і що з них вдалося і не вдалося реалізувати? Є стратегічні плани, які, скажімо, реалізовуються впродовж більш довшого часу. Основна серед таких стратегічних цілей – це зробити все для того, щоб життя мешканців області стало більш комфортним і більш безпечним. Тобто, в зв'язку з цим ми об'їхали вже навіть не по одному разу, а всі райони, проїжджали багато населених пунктів. І насправді ми прислухалися до думок, до проблем тих, що турбують мешканців. Поверталися і потім крок за кроком ми все рівно вирішуємо. Да, дійсно, є цілий ряд питань, які є тактичного характеру, тобто посприяти в відновленні дороги, допомогти з фінансуванням на якийсь об'єкт, який потрібен цій громаді. Є більш стратегічні питання, і для цього ми також і залучали, зокрема, і правоохоронні органи, зокрема, незаконні сміттєзвалища, цілий ряд, багато інших питань, де ми спільною командою влади області, ми все рівно ці питання вирішували. А були якісь такі, скажімо, нагальні питання, так, які ви хотіли вирішити, а з тих чи інших причин не вдавалося? Однозначно, що так. І я б не сказав би, що це наскільки не вдавалося. А це питання, воно потребує, там, наприклад, будівництво школи. Зрозуміло, що школу неможливо, яка коштує 300 мільйонів, побудувати за один рік. Тобто це будь-який фахівець, спеціаліст скаже, що є технологічний процес, навіть якщо й кошти на це є. Але є певний технологічний процес, коли школа будується, наприклад, 3 роки. Але, як на мене, головне питання – почати це робити і робити це. Я думаю, що результат він себе там не заставить довго чекати. Вже пройшло так декілька місяців після місцевих виборів. Мабуть, ви вже познайомилися з депутатами обласної ради. Як оцінюєте їхню роботу і, власне, командну роботу? Ну, я хочу сказати, що я поважаю вибір мешканців, вибір, який здійснили виборці. Вони визначилися під час демократичних прозорих виборів, вони проголосували за ті політичні сили, за які вони проголосували. І я для себе вважав обов'язком працювати з тими депутатами, які вибрали мешканці, власне, нашого регіону. Аналізуючи, можна також сформувати те, що відзначити, що в нас сформована є більшість, яка, для прикладу, один, скажімо, з показових моментів бюджет на 2021 рік. Ми в грудні 2020-го, буквально місяць, ще тільки обласна рада попрацювала, і нам вдалося переконати депутатів про те, що необхідно бюджет приймати на наступний рік, не входити в новий рік без бюджету, і цей бюджет був проголосований. І так же, як і цілий ряд, там близько 20 змін програми, нові програми обласні були затверджені. Тобто в мене є переконання в тому,
що є співпраця з депутатами, і я готовий продовжувати її надалі. Ну і, власне, їх можна назвати командою, так? В будь-якому випадку це не однорідно. Тобто в нас до обласної ради прийшли 5 політичних сил, які з різними, скажімо так, лозунгами, з різними політичними гаслами йшли, різну для себе стратегію ставлять. Але головне, що варто відзначити, щоб їх об'єднувало те, що вони обіцяли своїм виборцям. Всі з них, кожен з цих депутатів, які пройшли в обласну раду, вони обіцяли те, що вони зроблять життя людей кращим. Якщо вони це будуть робити, однозначно, да, це буде командна робота. А що стосується не політики, а там, наприклад, особистого життя, так ви публічно щось розповідаєте, чи це все-таки така тема табу? Для мене немає таємниці в особистому житті, тобто ця інформація є досить таки прозорою. Я не можу сказати, що я там виставляю це на показ. Я не люблю виставляти там сімейні фотографії, розуміючи, що, скажімо, ну, знову ж таки, є різне бачення людей до цього, різне відношення громад до такого. Але це не є таємниця. Сімейний стан мій відомий, і склад сім'ї моєї відомий. Ну, деякі політики роблять там своїх дружин, також там, не знаю, перших леді, вони їх публічно так презентують. Ваша дружина чим займається? Моя дружина працює в компанії відомій «Енергоатом», вона є керівником юридичної служби в цій компанії. Тому вона також є досить таки незакритою людиною, тобто це не є таємниця. Але дійсно я підтверджую те, що демонстративно афішувати, ну, ні я, ні вона такого рішення не приймали спільного, тому ми цього не робимо. Особисто ви чим займаєтеся у вільний час? Не знаю, можливо, чи у вас якесь хобі? Любите екстрим? Прекрасне запитання. Тут я скажу так. Головне, щоб цей вільний час був. На жаль, ну, розпочавши з того, що я ще коли став в березні минулого року виконуючим обов'язки, 11 березня, 12 березня ми вже впроваджували карантин в області. Тобто ми одні з перших, на жаль, областей, де з'явилася і прогресувала кількість хворих на коронавірус. Ми зобов'язані були вже приймати, скажімо так, складні відповідальні рішення. Практично з першого дня, коли я прийшов на цю посаду. Далі питання забезпечення лікарень, розгортання ліжок, далі питання, ми не могли запускати економічні питання, далі робота з інвесторами. Тобто, по суті, я можу сказати, що вільного часу, на жаль, його дуже мало. В минулому році в мене за цей рік було 3 дні відпустки, один з яких припав на вихідний день. Тому, але якщо в неділю, наприклад, вдається все-таки вільний час, я дуже люблю подорожувати, так як і вся моя сім'я. Україною чи світом? Коли було раніше більше вільного часу, да, ми їздили, звичайно, за кордон, тому що хотіли пізнавати там більше, але багато проїздили ми практично в дуже багатьох місцях, в кожній області були в Україні. Ну і, власне, ви заговорили так про коронавірус. Сьогодні Київщина у червоній карантинній зоні. Так, які дії робить адміністрація, можливо, спільно з депутатським корпусом, аби якось зменшити кількість захворюваних, аби збільшити кількість вакцинації людей? Так, дійсно, тут це питання, яке однозначно турбує всіх мешканців. Весь світ переживає цю проблему коронавірусу. Можу кілька цифр для прикладу сказати. Коли тільки ця проблема прийшла в нашу область, у нас було всього 57 ліжок, які б готові були теоретично приймати хворих на коронавірус. Сьогодні в нас, станом на сьогодні, цих ліжок уже більше 3,5 тисяч. Більше 90% цих ліжок, вони вже на сьогоднішній день забезпечені подачею кисню, як централізовано, так і за допомогою кисневих концентраторів. Тобто кожен день ця робота, ми додаємо, наприклад, тільки на цьому тижні ми вже 250 ліжок додали обладнаних киснем. Тільки за ці останні 3 дні ми закупили з обласного бюджету 179 концентраторів кисневих. Вони вже на сьогодні також доставлені по всіх лікарнях. Тобто це цілий комплекс різних заходів, які вживаються щодо забезпечення лікарень. Інше питання, дійсно, тут без свідомості, самосвідомості самих людей,
які точно можуть допомогти нам в цьому, також не обійтися. Тому і змушені були приймати такі обмежувальні заходи, вводити їх щодо обмеження в роботі, в тому числі і бізнесу. Хочу окремо сказати, що ці обмеження, які введені зараз, вони відрізняються від тих, які були ще навесні. Якщо навесні були приймалися рішення про заборону і обмеження взагалі в діяльності суб'єктів господарювання, сьогодні, коли ми вже розуміємо, як лікувати хворих, як з цим поводитися, ми вводимо заборони на приймання відвідувачів. Тобто будь-яке, наприклад, кафе, яке продає каву там, чи хоче продати там продукти харчування, будь-які магазини може торгувати чи за адресною доставкою, чи на винос. Тобто те, що до мене також люди багато зверталися, от як ми далі, нам що, припиняти роботу? Ні, припиняти роботу не потрібно. Ви собі працюєте, ставите свій прилавок, да, і ви на винос маєте можливість продавати. Тобто тут іде пошук балансу певного. Тобто, з одного боку, ми повинні розривати ланцюг захворювання, тобто мінімізувати контакт між людьми, які можуть бути хворі, і вони навіть цього можуть не знати, і передавати здоровим людям цю хворобу. З іншого боку, ми також дивимося те, щоб економіка наша не зупинилася. Ми робимо так, щоб люди могли далі продовжувати заробляти собі, ну, як мінімум, на своє прожиття і на життя своїх сімей. От, власне, ось ця, там, не побоюсь цього слова, програма лояльності, так, до підприємців. Які ще, можливо, є заходи? Так, пам'ятаємо, як раніше їм виділяли по 8 тисяч гривень, скажімо так, відшкодування, так, якщо це можна так назвати, ФОПом. Які зараз існують методи підтримки саме підприємців малого і середнього бізнесу? Так, наприкінці минулого року дійсно в нас більше 20 тисяч фізичних осіб-підприємців або їх найманих працівників отримали допомогу таку від держави в розмірі 8 тисяч гривень. Розуміючи цю складну ситуацію, яка в нас є на сьогодні, президент України ініціював і вніс до Верховної Ради відповідний, спільно з урядом, відповідний законопроект, який також передбачає можливість зараз отримання, і він вже проголосований в парламенті, цей закон, який передбачає можливість отримання також 8 тисяч гривень. Водночас цей закон передбачає можливість також долучитися органів місцевого самоврядування, тобто територіальних громад, які на сьогоднішній день мають уже більші бюджети, тому що багато податків зараз уже йдуть на місця, також мають можливість долучитися до цієї ініціативи. І ми закликали, і також працюємо зараз із керівниками, мерами міст, керівниками громад, про те, щоб вони додали ще свою частку до цих 8 тисяч гривень до середньої місячної заробітної плати, яка в нас є в області, яка на сьогодні складає 12 465 гривень. Тобто ми звернулися з проханням і закликали місцеву владу також доплатити до цієї суми 4 465 гривень. Хочу поговорити, також запитати вас про вакцинування. Так, хто вже вакцинований? І, власне, які наступні верстви, там, не знаю, населення, професії будуть вакцинуватися? Коли плануєте охопити там, ну, більшу частину, принаймні, Київської області? Ну, не хочу відзначити те, що Київщина є лідером серед вакцинації. Ми періодично, то ми на першому місці, то друге, третє, тобто, але нижче третього місця ми не спускаємося щодо кількості вакцинацій. На сьогоднішній день у нас вже вакцинувалися всі бажаючі медики. Також ті, що хто передбачалися в другій хвилі, тобто військові, працівники соціального захисту, ті, які безпосередньо контактують з людьми найчастіше, і які, скажімо, в зоні цього ризику знаходяться. Також ми сьогодні вже розпочали, ну, станом на сьогодні, вже розпочали вакцинування викладачів, вихователів дитячих садочків і вчителів молодших класів. Тобто ми крок за кроком, ми це робимо, також вже вакцинуються люди старше 80 років.
На сьогодні в нас ще є вакцина, але ми там темпи ті, які ми взяли, ми сподіваємося охопити якомога швидше. Все це залежить також, зрозуміло, і тому що весь світ знаходиться в певному дефіциті вакцин, залежить також від того, як Україна зможе отримувати ці вакцини. Ви особисто вакцинувалися чи ще? Ні, мені на даний момент медики ще забороняють. Я навіть так скажу, не то, що не рекомендую. Ви перехворіли коронавірусом? Так, я менше місяць тому назад перехворів тільки. У мене ще там одні з найкращих антитіла в області. У мене там такий показник є, по якому вимірюються антитіла. Він в мене більше 30, тому, скажімо, зараз мені навіть лікарі не рекомендують це робити. Тільки буде така, скажімо, не буде такої рекомендації, і мені дозволять, я з перших, хто стану і буду вакцинуватися. Тому що це єдине, от моя переконлива позиція, що це те, що врятує і область, і країну, і весь світ. Власне, коли вже люди зможуть, організм може людей боротися проти цієї хвороби. А як ви перенесли саму цю хворобу? Чи немає якихось, можливо, ускладнень? Я переніс її досить таки середньої тяжкості, не скажу, що дуже легко, але я не йшов на лікарняне, я постійно був як в режимі роботи, не було сильно думати про те, що болить і як тяжко, але це була середня тяжкість, тобто я не складний був, я був до кисню не залучався, тобто досить таки, я б сказав би, навіть нижче середньої тяжкості. Ну, я хочу також з вами поговорити про велике будівництво. Так? Кирило Тимошенко заявляв, що пріоритетом на 2021 рік стануть саме місцеві дороги. Це, я так розумію, гарна новина для Київщини. Однозначно так. І ми повністю залучені зараз в цю програму, яку заступник керівника офісу оголосив по великому будівництву. Це програма президента України. В нас на 2021 рік заплановано 18 об'єктів. Це також один з найбільших показників серед і інших регіонів. В нас 5 шкіл передбачається, 6 садочків, 5 стадіонів, 1 центр надання адміністративних послуг, також ще один проєкт розвитку економічного в цій програмі. Тобто це той план, який ми собі поставили, який ми маємо реалізувати. Окреме питання доріг. Також цілий ряд об'єктів у нас заплановано по дорогам. Це як дороги загального користування місцевого значення в першу чергу. І ми, власне, в цьому році прийняли для себе рішення зосередитися більш на серйозних, скажімо, там, дорогах. Тому що дещо є розподілення зараз між бюджетами, знову ж таки, громади в себе, в містах, які мають там досить таки порівнювальний навіть з областю бюджет. Тобто у нас є, наприклад, міста, такі як Біла Церква, Бровари, дуже серйозні, в яких бюджет навіть не в рази відрізняється, тобто він навіть там не в два рази менший. Які також здатні, спроможні самі забезпечити. Звісно, в них є велике навантаження також на цей бюджет, але вони можуть і самі, скажімо, певну там кількість комунальних своїх доріг також відбудувати, ремонтувати і так далі. Ми зараз зосередились більше на дорогах обласного значення, ті, які, скажімо, які виключно наша відповідальність, які ми маємо забезпечити. Ну, от, власне, чи вистачить грошей в бюджеті, так? Тому що плани, вони помпезні, так? Чи не буде якихось причин потім, да? Що якесь будівництво та й зупиниться? Ні, ми чітко розраховуємо на той бюджет. І повернемося до початку те, що я сказав, що це було моїм завданням забезпечити, що в нас бюджет був вже на початок року. Тобто ми чітко розуміємо фінансовий ресурс, який у нас є, для того, щоб не залишити недобуду чи не там, скажімо, почати щось і не завершити, дійсно є перехідні об'єкти, ті, які зразу спочатку передбачається, що вони робляться 2-3 роки. Тобто це коли якийсь масштабний якийсь об'єкт, він робиться більш довгий час. Не буде в нас перепадів, тобто реально це все планова робота. Звичайно, бюджету завжди мало. Тобто це як кожної людини запитати питання, що ставити, скажімо, за досить чи за достатньо. Кількість. Зрозуміло, що фінансів, якщо було більше, могли б зробити більше. Але маємо те, що маємо, і виходимо з тих реальних речей, які в нас є. Головне, от для мене, головне – це ефективно використовувати. Тобто головне, щоб ця дорога, вона з снігом, вона не входила, да?
щоб ці дороги там щорічно чи раз-два роки не приходилося по нові ставити. Ну, для мене це саме головне. Тобто питання якості, навіть ми не скільки собі ставимо там, да, зрозуміло, задачі ставиться по протяжності дороги, да, тому що є бюджет, є проєкт, його треба виконувати. А головне, щоб ця дорога, якщо вона буде там 10 кілометрів, але це повинна бути якісна дорога, яка простоїть стільки десяток років, вона має простояти, оце є на самом ділі головне завдання. Також дві спортсменки з Київщини так вибороли для української збірної ліцензії на участь в Олімпійських іграх у Токіо. Але спортсмени, знаєте, це ті люди, яких варто підтримувати першочергово і владі нашій. Можливо, ви якось будете їх підтримувати, мотивувати? Я тут скажу з іншого. Я більше прихильник того, що потрібно створити умови. Тобто, як кажуть, не саму рибку давай, а дай вудочку, щоб люди, молодь, могли самі ловити. От, власне, ми і в минулому році, і в цьому році ми продовжимо. В минулому році ми майже 80 спортивних площадок зробили, починаючи від більш масштабних стадіонів, закінчуючи міні спортивними площадками. В цьому році також цей план однозначно є, і він також буде реалізовуватися. І це те, що дає можливість молоді розвиватись. Тобто молодь не йде, не шукає собі, скажімо, там шкідливих звичок чи так далі. Вона є куди себе діти, вона йде на цю спортивну площадку, вона займається. Насправді звідси з'являються і олімпійські чемпіони, і майстри спорту, тому що дітям, молоді має бути де займатися цим спортом. В тому числі в нас і діє досить таки успішно програма «Спортивна Київщина», яка також ми фінансуємо відповідні дитячі спортивні школи. Тобто це те завдання, яке повинно бути реалізовано. Ну і давайте уявімо, що вас зараз чують абсолютно усі мешканці Київщини, так? Що хотілося б сказати, можливо, порадити чи побажати? Зараз я основне хочу побажати берегти своє здоров'я. Насправді, вже, я думаю, ніхто не сумнівається в тому, що коронавірус – це не міф, це не видумка, там не якась змова когось з кимось. Насправді, це величезна біда. Зараз це вже, в мене таке вже є чітке переконання, що це усвідомлюють всі. І я все-таки закликаю і прошу, шановні мешканці, от побережіть себе. Побережіть своїх близьких оточуючих. Насправді дуже тяжка хвороба, дуже складна хвороба, дуже тяжко зараз лікується. З'являються нові штами, що також ускладнює там життя. І знову ж таки, саме ключове, подумайте про те, що медики, ну їх є скільки є, їх не може бути більше. І ці медики працюють там нон-стоп уже майже рік. Тобто подумайте про те, як їм також цілодобово зберігати, скажімо так, спокій, сили і так далі, і лікувати пацієнтів. Я вам дякую за цю розмову і за те, що завітали до нас у студію. Нашим глядачам, нагадаю, це був Василь Володін, голова Київської обласної державної адміністрації. І, власне, проект «Пряма розмова» на телеканалі «Правда тут». Не перемикайтесь.